На проспекті Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода, є загиблі. В миколаївських закладах освіти продовжують перевірки стану їдалень. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві в ніч проти вівторка на проспекті Центральному автомобіль злетів з дороги та врізався в дерево. Двоє людей загинули. Автомобіль рухався проспектом Центральним з боку вулиці Пушкінської в напрямку Центрального стадіону. В районі перетину з вулицею Шосейною водій не впорався із керуванням, автомобіль занесло, він виїхав з проїжджої частини та врізався в дерево. Після зіткнення автомобіль пролетів ще близько 50 метрів. Від удару водія викинуло з салону авто. Тіло загиблого пасажира діставали рятувальники. Було залучено всього 3 одиниці техніки та 10 чоловік особового складу. За допомогою аварійно-рятувального обладнання було деблоковано загиблого з даного автомобіля. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинули водій та пасажир, що їхав на передньому сидінні. За кермом був не військовий, були двоє пасажирів. Військовий – це чоловік і жінка. Зараз поліція призначила відповідні експертизи, згідно з висновками яких нам буде потім відомо, чи перебував водій у стані алкогольного сп'яніння. Пасажирку, яка їхала на задньому сидінні, 32-річну жінку-військовослужбовця, карета швидкої доставила до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона, мабуть, народилася під щасливою зіркою. При обстеженні у вигляді рентгенологічного дослідження декількох ділянок тіла, черепу, легень, ультразвукового дослідження органів черевної порожнини, було виявлено, що у постраждалої тільки поверхні пошкодження та забой грудної клітини. Постраждалою було запропоновано залишитися у лікарні для динамічного контролю та лікування, але вона відмовилась. Обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. За вказаним фактом проводиться розслідування, призначено проведення відповідних експертиз. В ході розслідування будуть встановлені усі обставини автоаварії, а також її причини. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Представники управління освіти Миколаївської міської ради сьогодні продовжили перевіряти стан їдалень і якість продуктів у школах та дитячих садочках Миколаєва. Перший навчальний заклад, який відвідали з перевіркою – дитячий навчальний заклад номер 29, вулиця Колодязна, 9. Тут на обід дітям готували борщ з капустою та картоплею, биток курячий, картопляне пюре, огірок солений, чай з яблук та хліб пшеничний і рисовий. Показали, у якому стані зберігаються продукти. Лише виключно курине філе, так, є, мінус 19, так, оскільки я бачу, так, по нормам. Ми бачимо, що це дійсно курине філе. Можна від початку, чи вже не треба? Потім нижче що вам молочне? Молочне. Масло вершкове і молоко. Ось у нас масло вершкове. Печінка. І зверху, і знизу? Так. І зверху, і знизу? Це печінка. Мінус 20. Так. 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 Що у нас ще є з продуктами? Далі. У нас риба. Це у нас є? Так. Так. Можна посмотреть колбаску? Да, достать, кто производитель? Жовтневі колбаси. Жовтневі колбаси, да? Да. Это где они, откуда они? Октябрьская. Октябрьская, ага. Да. Все запечатано на вакуумной упаковке. Сертификацию имеете? Да, все есть, да. И это овощ. Овощной холодильник, где соленья. Что у вас там за соленья? Соленья, капуста квашеная, огурец. У цьому дитячому садку був вилучений маргарин. Шеф-кухарка Лариса Кухарук працює майже 30 років. Говорить, не побачила різниці між маслом та маргарином.
Как бы на зовнішній вигляд масло не відрізниш, воно таке ж саме, як і нам возили. Якби зовнішній вигляд масла не відрізниш, воно таке саме, як і на привозили завжди. Це потрібно лише дослідження проводити в лабораторії. А так ми отримуємо сертифікат, нам його дають. Постачальник відповідає за якість продукції, якою він нам привозить. Ми відповідаємо за якість приготування. Я не можу розрізнити їх. Я не знаю, я не можу розрізнити. Про ревізію у дитячому навчальному закладі номер 2, що на вулиці Шкалова, 118А, та у загальноосвітній школі номер 3 на вулиці Шкалова, 114, кореспонденти Суспільного розкажуть у наступному випуску новин. Агресивні собаки чи діти? Чи є порушенням закону про рекламу білборди з таким написом, дізнавались наші кореспонденти. У 2018 році білборди з таким надписом замовила жителька Миколаєва Олександра Фінькова. На її переконання порушення закону немає. Втім, його вбачають представники зоозахисної організації «Фенікс». Через їхню скаргу надписи зняли. Конституція України визнає саме людину, її життя, її безпеку найвищою цінністю, це стаття 3. Закон про захист тварин від жорстокого поводження визнає будь-яку тварину, яка знаходиться, будь-яку собаку, яка знаходиться на вулиці без супроводу людини, безпритульною і такою, що підлягає вилову. Це перша же ознака, перше же формулювання, яке йде в законі з цього приводу. Зрозуміло, що наші цілком законні вимоги прибрати собак з вулиці, це просто цитування закону. Забезпечте нашу безпеку та приберіть безпритульних собак з вулиці. Ми в першу чергу наводили безпосередньо те, що вони порушують певні правила. Крім цього, ще це гуманні норми, які ми переслідуємо як ЗОСНА громадська організація. І те, що ми вважаємо, що безповоротний відлов і така пропаганда, його відкрита, коли ще не прийнято жодної програми взагалі, це неправильно. Наш все-таки акцент був в першу чергу не на навіть саму там законну основу, яка там є чи немає, а в першу чергу на те, що немає програми в місті, немає схеми дій для комунального підприємства «Центр захисту тварин», але вже чомусь є якесь певне визначене ставлення містян до цієї теми. Тому це був перший пункт, на який ми дивили. Потім це друге, це те, що звичайно це спонукає людину думати, що безпритульна тварина – це вже само по собі погано. Хоча більшість людей налаштована досить позитивно на справді цієї теми. Через скаргу учасників громадського об'єднання «Фенікс» до Держспоживслужби рекламу зняли. Але Олександра Фінькова з таким рішенням не погодилась і подала апеляційну заяву. Враховуючи той факт, що не було застосовано будь-яких санкцій, там штрафних чи інших, я вважаю, що з нашого боку не було порушення вимог чинного законодавства. І якщо буде вимога, буде інша точка зору, ми готові доказувати свою правоту в відповідному суді. В даному випадку категорично не можна про те, що ми якось підбуркували там людей, чи мали намір, чи взагалі була підстава для порушення закону, чи це виключно. Юрист Юрій Барк, опираючись на закон України про рекламу, говорить, дана реклама не відповідає нормам. Как гражданин я понимаю возмущение лиц, авторов этой рекламы, но как с юридической точки зрения для меня это недобросовестно. Як громадянин, я розумію обурення осіб, авторів цієї реклами, але з юридичної точки зору для мене це не сумлінна реклама. Тому що тут зазначені ті дані, як написано – діти або агресивні собаки. Споживачеві нічого не залишається, як вважати, що, звичайно, діти. Спочатку, щоб там не було написано внизу і які цілі не переслідувала, це вже вводити в оману споживача. Тобто я вважаю, як юрист, це не сумлінна реклама. І тим більш зображення на цій рекламі, здається, там 5 собак агресивних і хрестом перекреслено. Це явно для дітей дуже шкідливо. Вони, коли проходять, вони бачать цих зо скалом злих агресивних собак. І я впевнений, що діти якусь моральну, психологічну травму отримають. Чи порушується закон реклами? Я вважаю, порушує. Управління захисту споживачів визнало дану рекламу соціальною. Провадження у справі припинено без штрафних санкцій.
Держспоживслужба не може дати такий висновок. Такий висновок може дати тільки експертиза певна, яка вкаже саме на етичність і гуманність. Я вважаю, що зображення в кривавому кольорі собак з іклами, зображення надпису «Агресивні собаки в червоному кольорі, а діти в зеленому» – це вже форми і засоби, які впливають на підсвідомість людини. Це в законі зазначено. Тому що будь-яка людина може звернутися до суду, який винесе своє ж рішення щодо цієї реклами, провівши експертизи. Винесе рішення щодо гуманності, етичності та інших якихось якостей цієї реклами. Олександра Фінькова не погоджується з тим, що замовлена нею реклама порушує закон і вважає, що їй мають відшкодувати збитки і повернути надписи на місце. Працівниця рекламного агентства «Медіа Інформ Груп», яке займалось виготовленням та встановленням білбордів, говорити на цю тему журналістами відмовилась. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Нагадуємо, влітку 2018 року Олександра Фінькова, жителька Миколаєва, встановила два білборди на проспектах Героїв України та Богоявинському з написом «Собаки чи діти». Вартість двох білбордів – 1000 гривень. За умовами рекламного агентства, зовнішня реклама розміщується на 5 тижнів, але через заяву від зоозахисної організації «Фенікс» до управління захисту споживачів, що в такому вигляді реклама є негуманною, зачитає її зняли за 2 тижні. Тоді на заяву Олександра Фінькова відповіла судовим позовом. Це була остання новина випуску. Наступний випуск новин о 17 годині. Гарного вам дня!